нагороду приподніс за його заслуги президент України Зеленський Володимир Олександрович. Володимир – батько Назара Небожинського, 23-річного рівнянина, якого посмертно нагородили званням Герой України. Володимир Небожинський про це дізнався у вересні минулого року, коли був саме на Чернігівщині у селі Нова Басань, де й поклав своє життя його син. До мене дзвінок. Бачу, що дзвонить старший лейтенант з 10-ї, з його батальйону. І до мене говорить: дядь Володь, вашого Назара нагородили Героєм України. Кажу: дякую. Село Нова Басань, що на Чернігівщині, було в окупації 33 дні. За визволення села відбувся лише один бій, в якому і загинув Назар Небожинський. Він був навідником. Його БМП прикривала групу з 20 побратимів. Назар встиг підбити 3 ворожі БМП, але остання з них встигла вистрелити. За нашою БМП нас було 20 людей. Якби він би не зробив того, що він зробив, нас би просто всіх би 20 розібрали би на шмаття. Небожинський Назар – справжній герой. Він нас врятував своїм життям. Його як хлопці витягнули з БМПшки. І він ще був живий. Зразу прив'язали йому голову. І це. Він хлопці на руках помер. На честь героя у селі Нова Басань назвали вулицю та встановили пам'ятну дошку. Це ж саме зробили і в Рівному. Батько Назара Володимир показує всі зібрані нагороди Назара за роки служби. Тепер тут є і найголовніша – Герой України. Завдяки таким нашим людям ми обов'язково переможемо російське зло та обов'язково здобудемо для України мир. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.